Розділ майна. Попередня влада пішла і забрала техніку. Про це заявив новопризначений секретар РНБО Олександр Данилюк. Він показав ситуативну кімнату для нарад в адміністрації президента і стверджує, що звідти пропали монітори та сервери, на яких зберігалася секретна інформація. Ще місяць тому вона виглядала абсолютно інакше. На всіх стінах були великі монітори, які були приєднані до серверів. Сервери знаходилися, бо зараз їх і немає. У цій кімнаті, як ви бачите, тут зараз пусто. Сервери також були вивезені. Жодної секретної інформації на тих серверах не було. Про це заявив прес-секретар Петра Порошенка Святослав Цеголко. У Фейсбуці він написав, що уся техніка, яка знаходилася у ситуативній кімнаті, була орендована. Платив за неї попередній президент з власних коштів, і зараз її повернули власнику. Також колишній секретар РНБО Олександр Турчинов заявив, що вся техніка Ради нацбезпеки та оборони знаходиться на місці під надійною охороною. Жодної конфіденційної інформації на серверах не зберігалося, доступ до неї забезпечувався лише онлайн. Кімната працювала як відображення різних джерел інформації, але ці джерела залишалися на своїх місцях у прикордонній службі, СБУ чи податковій. До речі, в РНБО, де працює пан Данилюк, є ситуаційний центр з усіма конфіденційними серверами. Головний ситуаційний центр РНБО, який знаходиться на вулиці Болбочана, та обладнання приміщень працівників РНБО перебувають під надійною охороною та працюють в штатному режимі. Коли Олександр Данилюк потрапить на своє робоче місце в апараті РНБО, він зможе в цьому переконатися.